Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямих стрімах «Українські сокиряни». Я десь місяць назад виклав декілька стрімів, в яких стверджував, що в Україні будуть вибори – президентські, парламентські і місцеві. Незважаючи на війну, незважаючи на все те, що політики говорять, і говорять про це в Україні, що у нас війна не час до виборів, але до виборів усі готуються, я тоді казав і наводив приклади. І ще один приклад того, що вибори в Україні будуть, якщо не в 2024 році, а восени, то весною 2025 точно. Читаю, група народних депутатів подала до Верховної Ради законопроект, що має на меті зробити фінансування виборчих кампаній прозорішими і контрольованими. Основна новація полягає в запровадженні спеціальної системи для моніторингу коштів у виборчих фондах, які використовуються на проведення передвиборчої кампанії. До кінця 2025 року НАЗК має забезпечити створення цієї системи та розробити правила функціонування. Тепер усі кандидати та партії зобов'язані відкривати спеціальні рахунки для виборчих коштів, встановлені терміни. Для президентських і парламентських виборів це потрібно зробити не пізніше 10 днів після реєстрації у ЦВК, а для місцевих виборів – після реєстрації територіальної виборчої комісії. Усі рахунки будуть поточними, гривневими та відкриватися лише в українських банках. Усі операції проводимуться виключно безготівкою. Якось так. Війна війною, а до корита, до влади, до піджаків, костюмів, депутатських значків, які, правильно, які є гарантією процвітання безбідного майбутнього, рвуться усі. Тому вибори в Україні неминучі, як ми бачимо, в 2025 році. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube-канал. Дякую. До нової зустрічі.